бойцы идут. Я не знаю, или они нас пришли, то есть они оттуда пришли, или их заслали, я не знаю, ну какая разница, я меньше всего я думаю про них. Спасибо. Не займаємо другу полосу, тільки одну полосу. Зустрічнусь не займаємо. Наші дідочки. Лена, ти тут лежить в лазареті. Друзі, я хочу звернутися до керівника поліції підрозділу кіно. Я, якщо можна, будь ласка, кіно тут прибрати, нам не потрібно, у нас немає маршу кіно. Якщо можна забрати, у нас немає, нам ніхто не заважає. Будь ласка, якщо можна, ми будемо самі йти попереду колони. Якщо можна дати команду. Так, службу для справедливості. Порошенка. Ваші нари будуть поруч. Порошенко, Янукович, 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 ваші нари будуть поруч. Мене цікавить, ви журналісти, скажіть, будь ласка, чому ви закриті у вас по всіх телеканалах? Чому? Фотографи, шановні, виходьте десь канали шукайте, показуйте, що люди задоволені. Чому люди закривали роти? Геть руки від Чигиринщини! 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 Бенедикт!
ты так не реагируй на них, потому что, ну, тут есть очень много неадекватных, они не знают просто, ну, и начинают там кричать какую-то херню, блин. Они же не знают откуда, ну, в какой канал, правильно? Друзья, прохання не натискати, чекати команду. Чекаємо команду, друзі. Ви ж все рівно з якоїсь телеканалу. Шановні, ну я би хотіла все-таки, журналісти, щоб ви єдналися і дійсно показали сьогодні незадоволення людей, незадоволення середнього класу. Чому економіка не працює? Чому на сьогоднішній день дійсно всі канали закриті, інформації мало? Чому? Чому ви не об'єднуєтесь? Чому та в Москві розказує, що вона знає як і що? Шановні, на сьогодні наша мета, оцю доріжку, яка повинна об'єднати всіх українців, вона повинна бути відкрита для всіх. Ми повинні на сьогодні, як ніхто і як ніколи, дійсно об'єднатися в одне, щоб Україна була незалежна і щоб ми на сьогодні дійсно підняли економіку, щоб наші молоді діти не виїжджали за кордон, щоб ми все-таки зуміли незалежність зробити. Запрошуємо на Чагрищину, там у середу відбудеться по поводу, там забирають у людей землю, там хочуть знищити інфраструктуру всю Чагрищини. Будь ласка, запрошуємо. Мільярдер Юрій Косюк хоче знищити Холодний Яр Чагрищину, історичне коріння і духовне серце України. Він хоче побудувати біля Чагрищини найбільшу в Європі мега-птафофабрику. Павло Іванович, ти спіши, не торопи. Ти газуй по себе. Так, ти, парень, тут не мельчиші, йди все. Чого ти стоїш? Ми те й так бачимо. Он со мной в парі. Ми вас запросимо в Чигирин. Чигирин, у нас середу.
Десятки тисяч людей підтримують наші марші. Вам і нам дуже важливо. Я теж друзі, знайомі, залучати до протестів гнівних акцій. Банду, гей! Банду, гей!
Марш мільйонів! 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 За ваші і наші права. Слава Україні! Руки геть від НАБУ!
Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть! Кличко придатє! Порошенку! Ні! Корупції! Свободу поряд в'язня! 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 Юру! Корупція вбиває! Корупція вбиває! Корупція вбиває! Корупція вбиває! Корупція! Банду! Hey! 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 Крім, вставай! Крім, вставай! Крім, вставай! Крім, вставай! Крім, вставай! Слава Україні! Не чує! Слава Україні! Ще раз! Слава Україні! А чому ми зібрались? Покаже клас! Середній клас! Геть, бариф! Геть, бариф! Геть,
Луценко, Юра! Продажа шкура! Луценко, відставку! Луценко! Відставку! Луценко! Відставку! Луценко! Відставки! Відставку! Відставку! Канари! Луценко, канари! Юра, канари! У-гра-і-на! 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 Україна! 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 Друзі, можливо, хтось не бачить, але нас неймовірна величезна кількість. Нас мільйони. Ми вся країна. Ми вся з... Разом до перемоги! Так можна сказати.
із людей сюди на Бессарабку, і от він простягається аж, я можу бачити тільки до прорізної вулиці, що там діється. Ну і мушу сказати, що поліція перекрила декілька смуг, точніше, тобто люди можуть рухатися тільки у ту сторону, куди прям власне веде дорога, в бік Майдану Незалежності. І як видно, людей, от як я і зауважив, був на у парку Шевченка, людей побільшало, тобто вони підтягуються. Михайло Саакашвілі на імпровізованій сцені у парку Шевченка заявив, що переважно тут кияни вийшли на вулицю, ну тому що не змогли люди з регіонів приїхати. Одначе, як я поговорив з людьми, які отут беруть участь у цій акції за імпічмент, вони навіть купували квитки, от одна жінка купувала квиток із Херсона і приїхала сюди без зворотнього білета. Тобто вона сподівається, можливо, навіть залишитися у наметовому містечку. Не знаю, будемо це з'ясовувати. Власне, так само рушаємо зараз на Майдан Незалежності, спілкуємося з людьми щодо ВІП учасників маршу. Поки що тут у хвості нікого не бачив, але і Дерев'янко Юрій є, і Сергій Лещенко, і Мустафа Найєм, і решта політиків, депутатів, чинних. Також екс-депутатів, вони прийшли підтримати. Тільки так ми ще зможемо зробити.
90 раз баригами, поліція, здорово! Thank you.
Impeachment! Impeachment!
те, що відбувається, тих, хто буде до нас звертатися. Якщо можна, будь ласка, опустити прапори, ми їх потім знову піднімемо під час наших подальших сьогодні маршів, наших подальших дій. Дякую, друзі. Традиційно почнемо з гімну України. Слава!